Так, ну що, на минулому занятті, на минулому відео ми вчилися різати контурну різьбу за допомогою фучика і за допомогою косяка, ножа косяка. Тобто ми определяємо, що перша стамеска, яку нам потрібно, одна із найперших – це фучик. Стамеска кутова 45-50, ну, тобто в тих межах, в тих градусах. Може бути 60, то от в таких габаритах приблизно. То, що стосується контурної різьби, і на майбутнє нам також такого плану треба буде. Ми таким чином в наших відео будемо формувати необхідний комплект стамесок для початку. Для початківця, який би хотів навчатися і отримувати результати від різьблення. А на сьогоднішній день, тобто ми це поки що відкладаємо, косячок нам точно вже не знадобиться. І тепер я зараз покажу в цьому відео, як контурна різьба плавно може перейти в різьбу плоскорельєфну. І плоскенький рельєфчик буде. Зараз ми разом з вами перетворимо цю квіточку. Трошечки в іншому ракурсі вона з'явиться. От. І кому цікаво, продовжуємо дивитися. І не забуваємо ділитися коментарями, коментувати відео. І, звичайно ж, ставити вподобайки. Ну що, починаю я. Для початку треба закріпити заготовку. Може навіть ліпше отак зробити. Та ще підкласти якусь прокладочку. Ну от заготовку ми закріпили. І приступаємо до роботи. Починаємо підбирати стамески. Тобто у нас вже є, ми тут все пройшли по контуру. От. І зараз нам треба, ми заглиблюємо от сюди. Середину, для того, щоб створити об'єм. Для того беремо стамесочку, підбираємо. Так як ми оце опустили, донизу тепер ми трошечки проходимо по контуру нашого центру. Берем. Більш заглиблюємося. І ще раз глибше. Щоб проявити наш центр квіточки. Бачимо, що треба, тут у нас від'єдналося, і ми ще фучиком трошки підправляємо. Знімаємо тут трошечки фасочку, кромочку. Так, ну що? Тут ми трошки заглибилися. Так. Тепер було б добре проявити отут якось більш цікавіше. То що, беремо стамесочки, підбираємо. І трошки такими рухами нехитрими. Ми такі заколювання.
Потім ми беремо іншу стамесочку і так трошки прокручуючи. Заколюємо. І вже не чіпаємо цього контуру, а просто більш чіткіше виділяємо. Ще залишається сміття, трошки більше заколюємо. І тоді беремо ще раз. Саме важливе, щоб там не було ніякої ворсинки, тобто сміття не бажано допускати. Я тут стоїть задача якраз не робити таку велику підрізку, зовсім трошки таку делікатненьку різьбу зробити. Ясно, ми могли б зараз звідси взяти, підрізати, виділити так, і так далі. Ну, не стоїть задача, хочеться зробити максимально витончено, тобто не глибокий рельєф. Зовсім трошки. Зовсім трошки, такий невеличкий. Я от хочу просто продемонструвати. Продемонструвати, як воно реінкарнується, так? Щоб ви розуміли алгоритм. І не боялися експериментів. Більш суттєвіше вже виділили. І ми вже можемо пропрацювати трошки наші листочки. Ми зробимо, вже проявимо трошки. Художній підхід. І поімпровізуємо. Тут не обов'язково робити все однакові надрізи. Краще, щоб ці листочки були різні. Оцей різ з тамескою краще робити різний. Десь коротший, десь довший, десь такий трошки завернутий. Тоді виходить так більш природніший ефект. І отакі легенькі.
надрізи. І бачимо, як проста контурна квіточка вже набирає цікавіші образи. Тут можна ще раз. Я просто вам пропоную і показую варіант. Один із багатьох можливих. От. Що зачищаємо сміття, якщо є. Так, ну що. Ось наша квіточка. Бачимо, як вона виглядає. Можемо порівняти, прокрутити назад, подивитися, яка вона була до того і яка вона зараз. Тобто ми отут посадили і зробили більш її об'ємнішою, тобто більш рельєфнішою. І бачимо, листки занадто просто виглядають і стебельце. От. Зараз ми ще пропрацюємо листочки, і я думаю, буде ще більш цікавіше. Давайте поїхали. Зараз я ставлю камеру на штатив і будемо пропрацьовувати далі. Тут беремо знову стемеску і трошки заколюємо більше наш листочок по контуру. І таким самим чином тут. Одним кінчиком, то є стемеска 3/10 файл. І знову легенько ми підбираємо наш фон, трошки проявляючи наш листочок. Там мені дорікали, що я показую проти волокон, що різати. Ну, я ріжу так, як мені зручно, по-перше. По-друге, ще ясно, що якщо дозволяє матеріал різати вздовж чи поперек, то без проблем можна то робити. Є загальні правила, так, там за волокнами, тобто вздовж волокон різати безпечніше і так далі. От. Якщо, це залежить від матеріалу, від породи дерева. Навіть сама порода дерева буває різною. Бачимо, я однією тою самою стемескою і заколов, і підрізаю. То що стосується, ви переживаєте в основному, щоб не накупити лишнього інструменту і максимально універсального. Ну, універсальних стемесок таких не буває, і буває ще таких більш ходовіші і менш ходовіші. Так, і тепер ми тут також будемо проявляти трошки нашу пластику. Бачимо, тут до противолокон і вже починає виривати. Я повертаю собі. І ми трошки робимо таку. Бачимо, одна сторона йде проти волокон, друга сторона йде за волокнами. Треба шукати наш
оптимальний рух. Розвернемо і по чуть-чуть ми шукаємо нашу легеньку форму листочка. Не спіша. Можна взяти трошки. Спочатку взяти одну сторону. Потім. Ну, таким чином ми виходимо ще на інший рівень, що ми буквально вчора робили. Контурну різьбу. То вже трошки піднапряглися. І вже такий робимо плоскенький рельєфчик. Також можна взяти стамесочку. Так, раз. Кінчиком стамесочки легенько. Раз, є. Є. І тепер. Попрацюємо трошки стебельце. І практично, не знаю, там в режимі реального часу 15 хвилин чи скільки. Ще можна додати трошечки мілкішої графіки сюди. Наша задача використати, ну, я хочу дати, щоб ви зрозуміли і не боялися там обзаводитися інструментом, мов невідомо який і які профіля і так далі. Я зараз хочу вам донести, що не обов'язково мати велику там, чи величезну кількість стамесок і так далі. Тут можна мати десяток стамесок і робити хороші якісь речі.
Можна трошки так провести. Але стамески мають бути які? Так. Стамески мають бути якісно наточені. То одна із умов. Ну, а наступна умова, в принципі, хороше дерево. Тобто добре висушене і без гнилі. От ми бачимо, що фучик дає нам таку більш стабільну лінію, так, залому світла. Воно менш цікавіше, аніж стамескою. Стамеска вона робить більш гостріший залом. То раз, і він такий більш нестандартний такий. Можна трошки так ту квіточку десь положити. Так. Тут вона проситься більш трохи зробити наклон її і туди. Знову. Легенько на відчуття ми прорізаємо. Технічно, акуратно і без напряги. Я тут не звертаю уваги, я десь місцями буду брати і проти волокон, тільки через те, що все ж таки я знімаю на камеру. І тому я мушу на то звертати увагу. Ну от. Тепер бачимо, що можна дати ще такі трошки і такі намьоки. Надати листочку, вірніше, квіточці живизни. Ну і нагадаю, що то не обов'язково мусить бути максимально об'ємне, там якийсь там горельєф, ще щось. Щоб проявити об'єм. Може бути звичайний рельєфчик. Наоборот, навіть цікавіше, коли рельєф не глибокий. Але створює ефект глибини. І зробимо ще тут таку пімпочку. Thank you.
Там люблять, є на ютубі майстри, які пропонують наточити чи нафрезерувати шариків і так далі. Там на... Ну, моя думка. Зворотня. Не треба нічого точити. Бачили самі, як цей. Як ці шарики. Як цей шарик достатньо легко робиться. Тільки треба мати в наявності. Гострий інструмент. Так, тут є. Тепер ми зробимо легеньку таку насечку. Тут бачимо слід. Слід лишився. На листочку ще від фучика ми його просто легенько відправляємо. Ну, а тут оживляємо наш листочок. Легесенькими прожилками. Ну і вже це отут трошечки пройдемо. Так би більше трошечки проявляємо фаску. Тут така дуже цікавий ефект. Ефект світлотіний. Тобто тут і фон грає також дуже цікаву роль. І що, ми ще тут фучиком також наведемо. Прожилки трохи. Оживляють наш. Нашу квіточку. Можливо, ще для
Можливо, ще для повного задоволення зробимо. Такий момент. Відсортую стамески, щоб зрозуміти, чим ми тут користувалися. Так, ці ні, ці так. Ну що, от така квіточка зараз. Ми бачимо. До цього вона була контурна. Бачимо, кілька маніпуляцій. І квіточка набрала інших образів. Ну, з різних ракурсів вам покажу. Бачимо, трошки погралися з фасками і такі трошки наклони профілів стамесочок. Зараз зашліфую і легенько протру наждачку і побачимо, що з того вийде. Ну що, друзі, шліфанув я легесенько таким кусочком наждачки. На поролончику, то вже 180-ка, ну, така потерта. Зовсім трошки, я просто якби... Просто якби зняв ворсинки такі. Бачите, як... Ну, виглядає досить шикарно. Тут глибина, ну, буквально 3 мм. От. Бачите, і листочки, і прожилочки. Так, звісно, тут ще доїдало, можна доводити і так далі. От. Але я вважаю, принцип вам зрозумілий. От яким чином перетворюється контурна різьба в плоскорельєфну. Бачимо, який тут плоскенький рельєф. Стамеска. Буквально 3 мм заглиблення. От. Ну що, і на кінець підведемо підсумок, які ми використали стамески. Так, то ми використовували стамески Pfeil. Їх загалом було у нас 4 штуки. Ну і фучик. Фучик ми тут використовували для прожилок. Значить, фучик от такий, це пана Петра фучик кований. От ці стамески пфейлівські. Тобто це є 3/10, 7F/10, 7F/6 і 9/2. От цими стамесочками ми створили таку квіточку. Ну що, друзі, оцінюємо відео, підписуємося на канал. Якщо вам було цікаво, є що сказати, напишіть. Якщо не цікаво, то так і не пишіть, що не цікаво. Будемо вдосконалюватися, будемо
Ну, буду максимально старатися подавати ефективну інформацію. Ну, а на сьогодні все. І ще одне. Бажаєте стати учасником онлайн-школи? Будь ласка, реєструйтеся і ставайте ними. Ціна на сьогоднішній день 800 гривень коштує. Там ви зможете ознайомитися з базою, і з чого все починати, і як то все проводити. Ну, в основному там трогранно-виємчаста різьба, але вона є початком всього остального. Ну все, друзі. Бувайте здорові і творчих всім успіхів!